Так, ну вийдім за два кроки від води. Старий шлак я зніс. Джентоник лайм. Ми зачинені до 12-ї. Уже 12-та. 11:57. А тепер 12-та. 11:56. Господи Боже! Краще звільніть її. На жаль, не можу, у неї інвалідність. Що? Ні, це неправда. Хіба ні? Ні. А чому ж я терплю тебе? Я водійка Убера і без тачки. Підіймайтесь. Його батьки сказали, зустрічайся з нашим сином і отримаєш Б'юїк Рігал. Меді, свій дім ти не хочеш здавати проти вагіну хоч завтра? У тебе тату з роудранером на всю спину. Не вчи мене своїм тілом розпоряджатися. Отож. Я навчу тебе розважатися. А мені можна тут бути? Так і будеш усього боятися ціле життя, бля. Меді Баркер, твоє несподіване зникнення найкраще, що сталося зі мною. От клас. А її вагіну у посудомиті миєш? Вона не якась там лялька. Хіба тобі її не з Росії доставили? Вона з Рашки? Ні. Бля. Треба вміти розважатися. Ви не бачили Персі? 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 А трахатися вже не модно. Чи хочеш? Господи, ти трахалась з ним! Гарна у тебе оселя, затишна. О, зараз вироблю музон. Танці шманці. Я... ти мені трохи перетисла ноги. Давай поміняємося. О, так краще.